День добрий, шановні прихильники хокею. Третій ігровий день третього туру чемпіонату України серед жіночих команд. Україночка та Дніпровські білки у нас сьогодні змагаються в матчі. Швиденько про стартові склади граючих команд. Ну, слід сказати відразу. Знову змінюється склад Україночки, пов'язано все це з дискваліфікаціями. Пропускають сьогоднішній матч Юлія Добровольська та Юлія Артем'єва. І тому змінюється склад відповідно і першої ланки Україночки. В воротах Вікторія Ткаченко, тріо форвардів сестри Аліпове плюс Юлія Вергілес, Марина Копчук та Наталя Романенко. Лінію захисту цементуватимуть у команди Євгена Аліпова. Ну, ось стартова ланка команди із Дніпра, у воротах Аріна Секрієрі, дует захисників Вінета Янсони та Ірина Ратушна, а також форварди Аліка Гадлія, Вікторія Ценова та Інгуна Лукашевіца. Арбітри сьогоднішнього поєдинку – Олексій Глуховський та Антон Гладченко, все як і в перший ігровий день. Ну, а от щодо особливості цього матчу, лідер чемпіонату, поточний лідер чемпіонату команди Дніпровські білки, лідер несподіваний. Будемо відвертими, на даний момент у білок 15 побутих очок, 13 мають на своєму рахунку харківські пантери та хокейний клуб Королеви Дніпра, і Україночки 9 пунктів. Україночка точно вже не буде лідером за підсумками цього туру, але очки потрібно здобувати, це однозначно, ну, тим більше, що білки зазвичай це зручний суперник для Україночки, хоча пам'ятаємо ми поєдинки двох попередніх турів, яких з великою несподіванкою дніпровські білки здобули 2 перемоги. Одну в основний час гри в столиці України і одну вже в додатковий час. Це вже було в Дніпрі, коли Королеви Дніпра тур приймали. Кидання в зоні захисту Україночки. Елена Ліпова та Вікторія Ценова. Лише би поборолися. Ліпов, я вже казав під час однієї з попередніх трансляцій, що одна з найкращих на точці для вкидання взагалі в українському чемпіонаті. Зараз шайбу білки контролюють, вона опускається на сітку, на ворота. От Вікторія Ткаченко не очікувала подібного рикошету, але все обійшлося тут без несподіваних неприємностей. Все завершилося. Ще одне вкидання. Стартову хвилину більш активно проводять білки, проводять у зоні суперниць. Ну і не проводять змін тренери. Зараз підопічні Сергія Зубкова вкидання виграли Юлія Вергілес. І шайбою та залишає межі льодового майданчика після рикошету. Тож Антон Гладченко виносить вкидання до зони нейтральної цього разу. Залишається на льодовому майданчику. Ті ж склади, які в нас матч розпочинали. Багато пауз, власне, ніхто не встиг втомитися за ті 51 секунду, які команди зіграли. Це є про чистий ігровий час. Ну, відповідно, зараз Марина Копчук шайбу зі своєї зони не зуміла винести. Помилилася Марина Копчук, Вікторія Ценова теж помиляється під час передачі. Забагато сумбуру і врешті-решт Інгуна Лукашевіця шайбу опинилася. Лукашевіця на замасі. Кладе Марину Копчук. Вдалося Юлії Вергілець шайбу викинути зі своєї зони. Проводить зміну Україночка. Ірина Ратушна грає на Інету Янсону та на Аліку Гадлію. Лукашевіця. Наполегливо атакують підопічні Сергія Зубкова на початку поєдинку. Зараз шанс у Лукашевіці, кидок по воротах відбувається і добивання навіть. І врешті-решт Вікторія Ткаченко шайбу притискає до льодового майданчика. Ось зміна і у складі дніпровських білок.
Друга ланка виходить. Денисенко та Кутузова в захисті. В нападі Вікторія Бойко, Марина Борисенко та Станіслава Олександрова. Саме Олександрова зараз хорошу передачу дає на Бойко. Та протихід голкіперові не влучає у ворота. Станіслава Олександрова. Так по-футбольному ногою собі шайбу проштовхнула вперед. Зараз падіння, але без порушення правил. Це шанс для Марії Громової. Марія Громова виходить на побачення з голкіпером, але Аріна Секрієрі грає надійно в цій ситуації. Нейтралізує загрозу біля власних воріт Аріна Секрієрі. Лариса Вербенко помиляється під час передачі. Денисенко. Шайба не зупинила і знову шанс у Громової. Громова виходить на побачення з голкіпером. Громова! Не закидають. Тут шанс ще й був надій. Бобошко добити шайбу у сітки воріт. Ну і врешті-решт молдавський голкіпер Аріна Секрієрі. Накриває ігровий снаряд. Молодий голкіпер, але голкіпер з хорошою школою, з хорошим досвідом. Зараз переконливо діяло в рамці воріт, перекрило весь низ. Дуже близько було до вратаря, ніхто там шайбу й не зумів підняти начітком Аріни Секрієрі. Аліпова. Зараз Елізабет Аліпова програє боротьбу Аліки Гадлії. Губить ключку Аліка Гадлія. Вергілес і передача. І знову Аріна Секрієрі. Аріна Секрієрі кращий голкіпер попереднього сезону. Серед топових команд, серед основної четвірки, з Кременчуцька Лавина відставала в цьому плані, звичайно що. Але от серед топових команд саме Аріна Секрієрі виглядала найбільш переконливо. Дуже багато в неї було роботи, завжди білки грали другим номером в сезоні минулому. Але врешті-решт зуміли здобути очки в тих поєдинках, в яких це, здавалося б, зробити буде надзвичайно складно. І там шансів не так багато у білок. Але саме за рахунок гри голкіпера все вдавалося. Але зараз не допомагає. 1-0. Елена Ліпова відкриває рахунок у поєдинку. Пробиває така Аріна Секрієрі. Дивимося ще раз повтор цього епізоду. Шайбу у ворота команди Дніпро і Вілки. З передачі Елізабет Аліпова, номер 4. Загинула Аліпова, номер 4. Сестри Аліпови відзначилися в черговий раз в рамках цього туру. Поступово переходять на лідируючі позиції в команді ці дівчата. Ну, сьогодні тим більше без капітана, без Юлії Добровольської. Грає україночка. Другий великий штраф отримала Юлія Добровольська в сезоні. Через це пропускає вона сьогоднішній матч. Денисенко. Потрібно відігрувати Вікторії Денисенко та компанії. Шайбою зараз білки, але одна проти двох залишилася. Вікторія Бойко і тут тікає в контратаку. Елена Ліпова на гарній позиції, але віддає передачу на Вергілес. Вергілес не закидає в цій ситуації. Хороший момент для взяття воріт був. Дуже близька була відстань до голкіпера, вийшла. І з воріт Аріна Секрієрі і скоротила кут обстрілу. Що призвело до того, що не вдалося проштовхнути шайбу поміж щитків Юлії Вергілес. Інгуна Лукашевіця та
І молодші партнерки з'являються на льодовому майданчику. Кидання у зоні захисту україночки. Ценова виграє в кидання. Тут помиляється Ірина Ратушна. Гадлія бореться проти Романенко. Там жорстке зіткнення. Але зіткнення в рамках правил. Гадлія. Сакрієрі змушена притискати шайбу до льоду, тому що небезпечна була ситуація біля її воріт. Вирішила не ризикувати, заявив голкіпер дніпровських білок. І зараз Інгуна Лукашевіця. Не вдається їй перейти в контратаку. Вергілес. Вергілес біля борту. Віддає передачу на Марину Копчук. Романенко. Олена Ліпова, пас на слот, але там була прикрита Юлія Вергілес, Інгуна Лукашевіця, шайбу підхоплює. На ударній позиції 1-1 стає рахунок, Інгуна Лукашевіця сама відзначається у цій ситуації. Курйозна досить така шайба у виконанні Інгуни Лукашевіці. І знову 19-й номер у нас відзначається. Україночки 19-й номер закинула. І у команди Дніпровські білки теж. Не зовсім впевнено у цій ситуації зіграла Вікторія Ткаченко. Кидала з-під захисника Інгуна Лукашевіця. Десь можна було ще ніше проти неї зіграти, але знаючи техніку. І катання, і володіння ключкою від латвійського легіонера. Там можна було нарватися на обіграш, але врешті-решт все одно кидок не найхитріший у Інгуни Лукашевіці. До чого все це призвело, ми бачимо. 1-1. Інтрига в матчі закручує з новою силою. Обидві команди вже відчули смак закинутих шайб. І зараз прокидання фіксує Антон Гладченко. До речі, подобається темп поєдинку. Хороший темп. Команди в нас демонструють швидкість. На льодовому майданчику. І найголовніше, мабуть, що обопільного острова йде гра. І команда намагається грати в паси. Це теж не може не тішити. Ну, приємно, що харківські вболівальники, які готуються до більш пізнього протистояння, харківські «Пантери» гратимуть проти головного аутсайдера чемпіонату, проти команди «Лавина». Вже на арені, і вони зараз почергово підтримують то одну, то іншу команду. Вчора там справжнє шоу подарували харків'янки місцевим вболівальникам. По-перше, яскравою грою. По-друге, там в кінці поєдинку, звичайно, що не без участі столичної команди. Там і кулачний двобій відбувся, який розігрів просто донестями, розігрів публіку на арені «Салтівський лід». Ну, все це дуже сподобалося вболівальникам. І сьогодні вирішили раніше пройти і насолодитися хорошим хокеєм. Єременко. Станіслава Олександрова. Там відмахується так небезпечно, але, на щастя, не влучає по обличчю суперниці. Денисенко. Зараз Станіславу Олександрову шайба прилітає. Олександрова пресингує, знову Денисенко і шайбою. Єременко. Хороший пресинг демонструє україночка. Закриває суперницю в їх зоні. І ось бачите, постійно помиляється. Вергілес. Її кидок у дальній кут не влучає Юлія Вергілес.
Зараз здорово, так по-ігроцькому розібралися. Регіонес у цій ситуації, розуміючи, де мають бути ворота, саме туди кидок наносила. Ну а зараз вже від Марини Копчук шайба прилітає в пастку голкіперові. Марина Копчук володіє чи не найкращим китком україночки, але будемо відвертими. У цьому турі не бачимо ми тієї гри, яку хотіли бачити від Марини Копчук. Після прекрасного туру в Дніпрі, де Марина Копчук була однією з найкращих взагалі гравців, не лише у складі своєї команди, а в принципі. Тут Марина Копчук значно нижче своїх можливостей виступає. Надія Бобошко. Суперниця обіграла, але з передачі не точно. В напрямку Марії Громової Слатвицька йде в стик. Але в останній момент прибирає корпус для того, аби не було зіткнення, а тим часом Інгуна Лукашевіця. І знову кидок з-під захисника завдає Інгуна Лукашевіця. Ратушка. Бобошко. Нікого не було там, куди віддавала передачу. Надія Бобошко і зараз Інета Янсоне. Швидкість набирає правим флангом. Мчить Інета Янсоне. Її відтісняє від шайби невеличка Марія Громова. Лукашевіця. Лукашевіця кидає низом. Нижній кут цілила латвійка. Але кидок не точний. Зараз Антон Гладченко показує, що потрібно їхати за шайбою Інеті Янсоне, тому що прокидання не буде зафіксовано. Янсоне віддає передачу на Лукашевіцю, яка буквально вимагала шайбу для себе. Зараз Інгуна Лукашевіця самотужки все намагається робити. Напрочуд командний гравець Інгуна Лукашевіця. Зараз бутерброд беруть 19-го номера дніпровських білок. До речі, в матчі проти Пантери якраз от цієї командної гри і забрак Інгуні Лукашевіці. Десь забагато брала гру на себе, а дуже надійно з нею працювали харківські захисниці. І врешті-решт все це призвело до неприємностей. Завершився той поєдинок із рахунком 10-1 на користь харківських «Пантер». Тим часом запоштовх суперника Ключко Наталя Романенко на лаву для оштрафованих вирушає. Наталя Романенко там за лицевою лінією впіймала суперницю. Дві хвилини чисельної переваги дніпровських білок. Зрозуміло, що тут найкращі сили у команди на льодовому майданчику. Ценова. Бобошко блокує її кидок. Аліка Гадлія. За воротами Аліка. Аліку зустріла Лариса Вербенко. Зіграла надійно Лариса Вербенко. Інгуна Лукашевіця стріляє в Надію Бобошко. В ногу влучає. Тут неприємні відчуття в неї. Надії Бобошко такий потужний постріл від Інгуни Лукашевіця. Ще один кидок. Але цього разу Вікторія Ткаченко. Пасткою. Все надійно, все під контролем у Віки Ткаченко. Після того моменту з пропущеної шайби цілком змістом рівень гри демонструє Вікторія Ткаченко. Хоча теж питання є до голкіпера по цьому турніру. Україночки не все складалося. Ну, тут в першу чергу потрібно говорити про матч вчорашній. Звичайно, що харків'янки вважалися фаворитами гри, але занадто легко дала україночка себе обіграти. Зазвичай ми звикли бачити боротьбу до останніх секунд у матчах між Україночкою та Пантерами. Причому з обопільними шансами на успіх буває таке, що складається гра однієї команди, в іншій не складається. Зараз момент, який Інгуна Лукашевіця не реалізовує свій шанс. Десь сама, мабуть, розгубилася Інгуна. Не очікувала, що шайбу отримує на п'ятаку перед воротами і ніхто її не буде атакувати. Там, власне, нікому було атакувати. Забули просто про Інгуну Лукашевіцю. Зараз ще один момент з підставляннями. Тут Вікторія Ценова не добиває шайбу у сітковоріт. Супер гарячий шанс для дніпровських білок. І щастя виходить Вікторія Ткаченко та захист україночки з цієї ситуації.
Аліка Гадлія не віддала передачу вчасно на Інету Янсоне та довго махала руками. Мусимто, давай шайбу мені. Врешті-решт Янсоне так і кинула поворотом, зараз зміну проводять. Хокеїстки дніпровських білок і вже повним складом грає україночка. З'являється на льдовому майданчику Наталія Романенко, швидко мчить на зміну. Кутузова опинилася на позиції центр-форварда. Кутузова. Забракло навичок Світлані. Ще зараз... Ні, там не було травми, там... Чи все ж таки отримала ушкодження Олександра Слатвицька. У цій ситуації потрібно зупинити гру. Неприємне зіткнення. Будемо сподіватися, що все гаразд буде з Олександрою Сатвицькою. Підводиться. Підводиться форвард. Україночки, ну ще бракувало. Втратити гравця буквально на рівному місці в ігровому епізоді. Невдало приземлилася, схоже, що Олександра Слатвицька. Але це мужня дівчина. І якщо зможе своїми силами пересуватись, вона ще точно на льодовому майданчику з'явиться. Якраз із тих дівчат, яка не шкодує ні себе, ні суперниця. Олександра Слатвицька. Для тих із вас, хто постійно слідкує за нашими матчами, за нашими трансляціями, чудово це знаєте, що дуже багато боротьби, дуже багато стиків, зіткнень, в яких бере участь Олександра Слатвицька. Хто? Маленька, але напрочуд смілива форвард команди україночка. Тим часом київська команда в чужій зоні виграє вкидання. Писаренко на Олександру Шевченко. Передачу тут можна кинути звідси. Ірина Бажан. От неї кидок не виходить, але шайба після рикошету ледь сітковий не залетіла. Який зараз момент був у Балашової. Сама не очікувала Балашова, що отримає таку передачу. Ірина Ратушна від борту. Грамотний пас на Вікторію Бойко. Бойко просувається лівим флангом. Пролітає по шайбу. І партнер по ланці Станіслава Олександрова. Бойко. Писаренко за рахунок довжини рук відбирає шайбу Вікторії Бойко. Ольга Писаренко. Інетта Янсоне. І пас на Вікторію Бойко. Янсоне страхує синю лінію. Янсоне кидає. І знову Вікторія Ткаченко. Парирує цей кидок. І шанс. Шанс для Олени Ліпової. Але Олена Ліпова занадто довго приймала рішення. Зараз на Віргілеса ж таки передача проходить. І Антон Гладченко зупиняє гру. Вікторія Ценова викинула шайбу зі своєї зони. Марина Копчук програє боротьбу і зараз порушує правила у цій ситуації захисник україночки. І все ж таки приймає рішення ще обомбу.
або пільне вилучення. Все ж таки, ні, одне вилучення і Інгуна Лукашевиця за заборонений силовий прийом вилучається у нас на 2 хвилини. Гадлія. Копчук. Інната Янсоне зараз шайбу підхоплює. Проти неї Елізабета Ліпова. Ну, зрозуміло, що україночка буде пресингувати своїх суперниць. Грає та команда в більшості. Ну, Марина Копчук. Вікторія Денисенко. Це нікуди не буде поспішати. Через борт грамотно зараз грає Вікторія Денисенко. Шайбу викидає знову Марина Копчук. Шайбу підхоплює. Елена Ліпова. І кидок Ірина Секрієрі. Виловлює шайбу в цій ситуації. Ще 63 секунди перебувати Інгуні Лукашевиці на лаві для оштрафованих. Ну і загалом 4,5 хвилини до завершення періоду номер 1. Не залишається Марина Копчук. Марина Копчук зараз помиляється, але Аліка Гадлія шайбу так і не перехопила врешті-решт. Елізабета Ліпова кидає в ближній кут. Ірина Секрєрі надійно. Корпусом закриває цей ближній кут. І під пахвою де шайбу виловлює. Зміну проводять хокеїстки україночки. Лише захисниці зараз змінилися. Сестри Аліпової, Юлія Вергілес. На льдовому майданчику залишається. Плюс Надія Бобошко. Вергілес, до речі, як захисник зараз діє. І разом із нею Марина Удовиченко. Виграє вкидання команда із Дніпра. Вергілес. Сама буде входити в зону. На синю лінію на Елена Ліпова. Елена Ліпова на кидання. Ну це не загадка для Вергілес. Кидок поворотом. І в воротарській зоні зараз опиняється Елізабета Ліпова. І виносить вкидання до зони нейтральної Антон Гладченко зараз. За 15 секунд же команда гратимуть у форматі 5 на 5. Зміну проводять. Україночка. Ценова проти Громова. Ценова сьогодні чудово діє на точці для вкидання. Виграє цього разу дуель свою. Україночка продовжує в зоні суперниць перебувати. І вже з'являється Інгуна Лукашевиця на льодовому майданчику. Аліка Гадлія їй відразу передачу, так не дивлячись, віддає. Тут же Аліка Гадлія підводиться. Янсоне. А тут Слатвицька. Собі прокинула вперед Олександра Слатвицька. Казав я вам, що з'явиться вона на льодовому майданчику. Чи просто так не здасться. І тим часом гра високопіднятою ключкою. І вкидання в зоні захисту дніпровських білок. Марія Громова проти Марини Борисенко.
Наташ Сідля вкидання, зміну не дозволяє Тонгаченко провести хокеїсткам україночки. Громова кидає відразу після виграного вкидання. Багато китків дуже у першому періоді, причому як по них, так і по інших воротах. Зараз Громової до китка справа так і не дійшло, але шанс був на те, аби шайбу там проштовхнути десь у сітку воріт. Все контролювала Аріна Секрієрі, вона відразу сіла на льдовий майданчик, сіла на щитки, перекрила весь низ, ну а там важкувато Аріні Секрієрі забити, коли вона перекриває весь низ воріт, ну особливо коли не дають суперниці підняти шайбу, там взагалі нормально кинути не дають. Так званий тіп-ін, або підставляння, або тичок. Лише можливий в такій ситуації. Ланка Балишова на льдовому майданчику. Балишова своє вкидання виграла. Писаренко. Через Балишову вирішила зіграти. Там Балишова була перекрита. Бойко. Денисенко. Через борт грає Вікторія Денисенко. Марина Криворучко. На Ольгу Писаренко. Писаренко шайбу викидає зі своєї зони. І буде прокидання зафіксовано цього разу. Все це робиться на користь дніпровських білок. Не можна проводити зміну третьої ланки команди україночка. Ну і є шанс випустити найкращі сили у дніпровських білок. Що, власне, і робить Сергій Зубков. Помітно нервує Євген Аліпов. 1-1, мабуть, не таким він уявляв перший період цього матчу. Хоча його команда грає першим номером, його команда володіє ініціативою, має перевагу. Тим не менше, лише один точний кидок було завдано. Зараз шанс, який у Аліки Гадлі. Пощастило україновці, що з п'ятака не зуміла шайбу переправити у сітку воріт. Аліка Гадлія виручила свою команду Віка Ткаченко. Ценова виграє чергове вкидання в сьогоднішньому матчі. Романенко. Шайбу відбирає Елізабет Аліпова. Тут молодчина з боями проривається крізь насичений захист суперниць, вже боротьба біля борту. Інгуна Лукашевець не приймає передачі від Вікторії Ценової. Марина Копчук. Гадліяна Лукашевець. Та тікає від Наталії Романенко. І зараз збиває. Збиває, просто зрізає, я б навіть сказав. Інгуну Лукашевець, Марина Копчук. Ну, єдине, що добре для україночки, що в цій ситуації не встигла так повноцінно вийти, відчинаючи з голкіпером Інгуна Лукашевіця. Шайба була не на гаку, а так би це могло все призвести до штрафного китка. Просить перевиконати вкидання. Арбітер зустрічі. Марина Копчук у нас до завершення періоду вилучена. Вергілес. Викидає шайбу Юлія Вергілес подалі від своїх воріт, так надійніше, нічого не вигадуючи. Гадлія. Загралася тут Аліка Гадлія. Єлена Ліпова підкараулила Аліку Гадлію. Шайбу не відібрала, але ось дорогоцінні секунд 10 виграла для своєї команди шанс на останню атаку.
Протягнули Лукашевець, Наталія Романенко зіграла надійно. Ну і врешті-решт за рахунку 1-1 команди в нас підуть на першу. Це поєдинку перерву. 19-ті номери відзначилися Елена Ліпова та Інгуна. Безмовність, вона там, де тебе нема. І думок моїх послідовність до небес мене підійма. Ти відчуй безмовність, вона там, де тебе нема. І думок моїх послідовність до небес мене підійма.
Yeah.
Другий період поєдинку між Україночкою та Дніпровськими білками розпочався. Розпочався з рахунку 1-1. Інгуна Лукашевця, яка зараз за шайбу, одна із авторів точних китків у нашому матчі. Ну, відкрила рахунок Елен Аліпова. Зараз 1-1. І зараз Лукашевця та компанія грають у більшості її кидок. Кидає прямісінько в ту позицію, де перебував голкіпер Лукашевця. І зараз кидання. Вікторії Ткаченко. Чи 49 секунд. Марині Копчук перебувати на лаві для оштрафованих. Елена Ліпова
Програє вкидання Лукашевіце Янсоне. Це буде кидати поворотом. Тут можна не сумніватися, це й робить. Мета Янсоне. І пред'являє претензії відразу Інгуна Лукашевіца. На думку лідера команди, десь поспішили з виконанням цього китка. І Мета Янсоне хотіли екранувати голкіпера Інгуна. Янсоне. Захищає синю лінію, але Аліпова її обкрадає, тікає у відрив Алена Аліпова. Гадлія. Лукашевіце проти Вергілес бореться. Вергілес виграє цю боротьбу. Інгуни Лукашевіце. Вже фактично не залишається часу у дніпровських білок на реалізацію зайвого. Вергілес знову проти Лукашевіце. І знову Вергілес боротьбу виграє вже повним складом. Грає україночка Наталя Романенко. Шайбу підхоплює, тікає у відрив. Тікає, що правда не так, але натомість здобуває можливість провести зміну. Копчук. Незрозуміло. Надія Бобошко задуму Марини Копчук. І Лукашевіце на льоду. Лукашевіце не йде з майданчика. Накручує вона Марину Удовиченко. Але шайбу втрачає на Лукашевіце. Дмитро Зубков там ловить шайбу. Ну, голкіперські. Голкіперські навички нікуди не ділися від асистента головного тренера дніпровських білок. Отримає задоволення від тої дії, яку виконав Дмитро Зубков. А в нашому поєдинку вкидання в нейтральній зоні. Марина Борисенко. Кидає поворотом Марина. Сватвицька. Не точно, грає на Громову. Борисенко. Бобошко. І зараз порушення правил. Порушення правил. Денисенко на лаву для штрафованих вирушає. Капітан дніпровських білок в цій ситуації помилилася. І зараз 2 хвилини. І команда гратиме у меншості. Перша ланка україночка виходить на льодовий майданчик з захисниками. Марина Копчук та Наталія Романенко на синій лінії. Виграється вкидання Олена Ліпова. Контратака. Аліка Гадлія. Вергілес. Викидає шайбу хокейські україночки зі своєї зони. Там лише Інгуна Лукашевіце попереду. Інгуна Лукашевіце виграє декілька секунд, але Вергілес у неї виграє єдиноборство. Шайбу відбирає вже в зоні хокейська україночки. Вергілес передачу віддає, але проїжджає ту зону Елізабета Ліпова. Дніпровські білки навіть у меншості намагається контратакувати, хоча зараз Лукашевіце оцінила ситуацію. Думаю, чому б шайбу не потримати. Нехай собі йде спокійно штрафний час Вікторії Денисенко. Нікуди не поспішає. Інгуна Лукашевіце. Ну і зараз дуже грамотно просингують білки своїх суперниць. Вергілес. Контратака 2-1. І Вергілес не встигає вчасно віддати передачу. Інгуна Лукашевіце зіграла тут здорово в захисті. 45 секунд перебувати Вікторії Денисенко на лаві для оштрафованих. Лукашевіце. Шайбу просто виносить зі своєї зони Інгуна Лукашевіце. Аліка Гадлія.
Там її притискає Марина Копчук до борту. Аліка поборолась до кінця, тут ледь одна одній не завадили латвійські легіонерки дніпровських білок. У нас 10 секунд до виходу Вікторії Денисенко. І лише так грає україночка, просто викидає шайбу до чужої зони, але там Елізабета Ліпова. І вже з'являється на льодовому майданчику Вікторія Денисенко і в цей момент притискає шайбу до сітки за воротами Ріна Секрієрі. Кидання буде в зоні захисту. Команда Дніпра сьогодні номінальні господарки. Хокеїстки дніпровських білок. Має значення і вплив на те, як проводяться заміни. Знавці правил гри в хокей чудово розуміють, про що я говорю. Вербенко. На п'ятачок накидання. Секрієрі від гріха подалі шайбу забирає. Не було нікого із вільних партнерок, кому можна було б тут віддати, або шайбу залишити. Це Маріна Секрієрі. Вирішили ще раз заморозити шайбу. І знову вкидання виконав Антон Гладченко. Громова. Пас на Бобошко віддавала Марія Громова. Секрієрі повертається в рамку воріт. Бобошко. Зараз момент, який небезпечний. З п'ятака тут Олександра Слатвицька намагалася шайбу просунути у сітку воріт. Все завершилося добре для Аріни Секрієрі. Вона вчасно сіла на коліна і не дозволила 20-му номеру україночки відзначитися у цій ситуації. Вергілес кидає в щиток Аліки Гадлії. І це шанс на організацію контратаки Інгуна Лукашевіця. Зараз у Вікторії Ценової несподівана шайба опинилася на ударній позиції. Ценовій не вдалося кинути поворотом. Зараз прекрасно Юлія Вергілес грає від борту на Елізабета Ліпову. Виходить далеко із воріт Ріна Секрієрі. Нейтралізує небезпеку всю. Шайба україночки залишається, але вже не так було небезпечно. Втрачає шайбу хокейські україночки на рівному місці Інгуна Лукашевіця. Її з'їдає Марина Копчук, але продовжується атака дніпровських білок Лукашевіця. Закидає шайбу дніпровські білки. 2-1 стає рахунок. Ось у нас така череда несподіваних подій і курйозів призводить до взяття воріт. 2-1 виходить вперше вперед у цьому матчі. Хокеїстки дніпровських білок. Рівно через 20 хвилин після того, як вони закинули першу шайбу, відзначається у другий в цьому матчі. Вікторія Ценова у нас стає автором закинутої шайби. Інгуна Лукашевіця. Передачі Інгуни Лукашевіця, номер 19. Закинула Вікторія Ценова, номер 3. Автор результативної передачі. Здорово, там з гострого кута Вікторія Ценова шайбу у сітку воріт спрямувала, там влучила в верхній кут над плечем кіпера. Розпочалося все із курйозу в нейтральній зоні. З необов'язкової втрати шайби україночкою. Зараз Удовиченко шайбу не виносить зі своєї зони. Пресингують дніпровські білки. Слатвицька. І хороша передача перед Станіслава Олександрова. Буде за шайбою бігти, там відміняється прокидання.
Марина Вдовиченко. Пас по борту на Надії Бобошко. Бобошко прийняла, віддала Громова. А пас то віддати на Слатвицьку. У цій ситуації Громова не віддає. Громова, по-перше, не бачила. По-друге, там і суперник не спав у цьому моменті. Позиційна атака дніпровських білок захлинулася. Надія Бобошко правим флангом просувається вперед. Зараз Сакрієрі там собі ледь не навигадували неприємностей. Кидання буде в її зоні. Якщо дніпровські білки сьогодні здобудуть перемоги, однозначно вони залишаться на першій позиції в турнірній таблиці. Лише перемога україночки в основний час гри дасть шанс харківським пантерам одноосібно очолити турнірну таблицю. Якщо ж, скажімо, україночка зможе перемогти в додатковий час або в серії післяматчевих китків. То тоді у випадку своєї перемоги пантери наздоженуть дніпровських білок і випередять команду Сергія Зубкова за додатковими показниками. Ну, але про це зарано говорити. У нас тут більше половини матчу ще попереду. Там Антон Гладченко показує, що в нього з акробатичними даними все гаразд. Там підстрибнув над шайбою. Це дало змогу продовжити атаку україночці. Атака досить небезпечна. Довелося вступати у гру Аріні Сикрієрі. Нейтралізував він тут небезпеку біля своїх воріт. Романенко. Чудок поворотом, низом. Це не проблема для Сикрієрі. Внизу дуже добре грає Ріна. Олена Ліпова. Зараз здорово Сикрієрі. Зіграла шайбу, не притискала, зіграла на Інету Янсона. Єдине, що Янсона не зовсім зрозуміла і намір. Ну, а тим часом він у на Лукашевіца виривається. На побачення із голкіпером обкрадає Марину Копчук. Але Вікторія Ткаченко нейтралізує загрозу. В дев'ятку цілила в ближній Інгуна Лукашевіца. Хотіла на протиході піймати голкіпера, але залишила пастку. Вікторія Ткаченко і врятувала свою команду від вірного пропущеного голу. Не помилилася Марина Копчук, дала себе обікрасти і не наздогнала Інгону Лукашевіцу. Марина. Писаренко, Кутузова, Олександрова. Закрили суперницю в зоні білки. Суматоха на п'ятаку, до китка справа так і не дійшла. Ольга Писаренко. Через борт, за всіма канонами. Зараз тут Станіслава Олександрова вже по футбольному голову шайбу в зону. Виносить зараз за голову, тримається, так не найбільші миттєвості пережила Станіслава Олександрова. Наталія Єременко на точці для вкидання. Бобошко. Ратушна. Лукашевіца. На вільний простір виходить Інгуна Лукашевіца і кидок повз ворота. Харківська трибуна не затихає ні на секунду. А що ж буде робитися ввечері, коли з головним аутсайдером чемпіонату харків'янки гратимуть? Антон Гладченко показує, що потрібно підводитися в ігровій ситуації. Було падіння. Сама зачепилася за суперницю хокеїстка дніпровських білок. В цій ситуації без порушення правил
все відбувається. Незадоволена таким рішенням Інгуна Лукашевиця. Ну і зараз зупиняється гра. Дивимося ще раз повтор моменту за участю Інгуни Лукашевиці. Арбітр прийняв рішення не карати. Тут хокеїстка україночки в даній ситуації, це була Лариса Вербенка. Не карати за порушення правил, не помітив він умисних дій в її русі. Тим часом Лукашевиця на ратушну. Ратушна не добиває до воріт. Шайба знаходить Юлію Вергілес. Сьогодні пашуть немов по Карло. Гравці першої ланки Юлія Вергілес та сестри Аліпови. Зараз прекрасний шанс. Вергілес не закидає в цій ситуації. Спочатку одна із сестер Аліпових мала можливість для взяття воріт. Здорово зіграла Секрієрі, втратила рівновагу. І там вже близько до голкіпера була шайба. І знову не пощастило Юлії Вергілес. Ну а тим часом Елізабета Аліпова у зоні вратарській. І це означає, що вкидання буде в зоні нейтральній. 8.53 до завершення періоду. Одну єдину закинуту шайбу ми з вами побачили у другій 20-й хвилинці. Нагадаю, що тоді Інгуна Лукашевиця віддала передачу на Вікторію Ценову, а та невідпорно пробила верхній кут воріт Вікторії Ткаченко. Вергілес проти Лукашевиці. Відпрацювали як слід. Але шайба у дніпровських білок залишилася. Аліка Гадлія. Там вже колективний відбір застосували хокеїстки україночки. Аліка Гадлія. Момент, який зараз рятує свою команду Вікторія Ткаченко. Забули про Вікторію Ценову. Ланка Марини Борисенко на льоду з'являється у дніпровських білок. Кутузова. Неточний пас від Кутузова, але не зуміла організувати швидку контратаку. Марія Громова, Слатвицька тікає від Вікторії Денисенко. Олександра Слатвицька йде на віраж, біжає ворота. Станіслава Олександрова шайба після того, як втратила рівновагу. Лариса Вербенко, ну єдине, що не вдалося зробити, це нормально кинути Станіславі Олександрові по воротам. Лежить гравець україночки за воротами, неприємне зіткнення. Схоже, все гаразд. З Мариною Удовиченко. Нічого там страшного, жодної загрози здоров'ю немає. Десь неприємно зіткнулося із воротами, там відразу декілька гравців в одній точці знаходилися. Це призвело до того, що збили там вже колективно. Будь-яке падіння приємних моментів додається. Інгуна Лукашевиця з передачі Вікторії Ценової зробить рахунок 3-1. Збільшується відрив у рахунку на користь дніпровських білок. Інгуна Лукашевиця доводить свій клас. І третє очко в сьогоднішньому матчі заробляє Інгуна Лукашевиця. Дві шайби, одна результативна передача. Давайте дивитися ще раз цей момент. Як все це трапилось? Вигране вкидання – це півсправи. Прекрасний кидок поміж щитків голкіперу. Все це робить рахунок у нас 3-1 на користь Лукашевиці та компанії. Не допрацювала тут Елізабета Ліпова.
проти Нуни Лукашевича. Зараз саме Елізабета Ліпова на кидковій позиції кидає, але Аріна Сакрієрі грає надійно. Кидання у зоні захисту дніпровських білок. 7,5 хвилин до завершення другого періоду. Бобошко. Сакрієрі традиційно, не ризикуючи, шайбу забирає до своєї пастки Аріна. Сьогодні сама надійність Аріна Сакрієрі. Жодних питань до пропущеної шайби бути не може. З близької відстані розстрілювали сестри Аліпової Аріну Сакрієрі. Борисенко. Не вдалося ввійти до зони Марині Борисенко. Бобошко грає боротьбу Вікторії Бойко, але сама ж вступає далі. Там за допомогою вже Марини Борисенко шайбу відбирає. Бобошко подивилася, щоб паралельним курсом летить на ворот Олександра Сватвицька. От передачі віддати не змогла Надія Бобошко. Вікторія Денисенко зіграла до кінця і не дозволила граючому президенту україночки знайти партнерку пасом. Денисенко. Вікторія Денисенко нікуди не поспішає. По борту віддає пас на Станіславу Олександрову. Шайбу за межі зони Олександрова не виводить. Це шанс для Марії Громової. Громова кидає і ловить шайбу. Аріна Сакрієрі. Знову ланка сестер Аліпових на льодовому майданчику україночки. Лукашевиця грамотно зараз не дала зіграти Марині Копчук. Вергілес мчить за інгуною Лукашевиця. Лукашевиця об'їжджає Вергілес. А тут було дуже схоже на силовий прийом. З'являється тим часом на арені і Лавини, і харківські пантери. Лукашевиця і кидок у ближній кут. Янсоне, і це шанс для... Олена Ліпова, як грамотно шайбу собі вперед прокидує там Янсоне. І підтримувала акуратненько ключечкою, але Ліпова все одно виконала кидок. Іріна Сакрієрі виграє дуель зараз у форварда україночки. Вергілес, потужний кидок. Прямісінько в щитки шайба прилітає Іріні Сакрієрі. І від Сакрієрі не відлітає сьогодні практично нічого. Напрочуд надійно грає Аріна Сакрієрі. Третя ланка україночки виходить на льодовий майданчик. Писаренко. Серія падінь.
змаку гравців обох команд Станіслава Олександрова. По діагоналі віддає протихід опоненткам. Вільно. Ну, там є партнерка Олександрової. Тим часом Марина Борисенко боролася за шайбу, ну але ж у... Ось під крики «Хто ми, Дніпр?» Потрібна зараз допомога Вікторії Бойко. І на льодовому майданчику перебуває другий номер команди. Цілком можливо, що знадобиться і допомога лікарів у цій ситуації. Вже навіть з'являється тренер команди. Неприємне там падіння було у Вікторії Бойко. Будемо сподіватися, що все буде гаразд. І жодних проблем зі здоров'ям не буде. Бригада лікарів вже вирушила в напрямку лави запасних дніпровських білок. Буде зараз надано допомогу Вікторії Бойко без порушення правил, там ігрове зіткнення. Від цього приємніше не стає Вікторії Бойко. Ведлія чекала на передачу Лейнгуна Лукашевича, сама вирішила кинути. Ну, кидає нормально Лейнгуна Лукашевича, тут питань немає. Стріляє, дай Боже, кожному. Лукашевиця. Раз момент, шайба перед Ткаченко зупиняє. Вікторія Ткаченко, накриваючи шайбу. Ще одна гаряча атака дніпровських білок. Марина Копчук через борт кидає шайбу до чужої зони. Юлія Вергілес тут випереджає Нету Янсоне. І тому відміняється у нас прокидання. Зіграла далі борту на Елізабета Ліпову. Вергілес там програє вже боротьбу один в один. Елізабета Ліпова більш потужній Неті Янсоне. Янсоне далі на свою подругу та партнерку Інгуну Лукашевицу. Лукашевиця проїжджає Крістера Ліпових. Зараз Марина Копчук. Ось сьогодні протистояння Марина Копчук проти Інгуни Лукашевиця. Ну, і протистояння номер 2 – це Лукашевиця проти Юлії Вергілес. І далі не завжди Інгуна Лукашевиця виходить переможницею із цих Але рахунок на табло – це по-перше. Ну, а по-друге, дві шайби, одна результативна передача на рахунку 19-го номера дніпровських білок. Якби ще україночка програвала ось ці ключові дуелі, то значно більше могла бути перевага їх суперниця. Так лідер чемпіонату доводить не випадковість свого лідерства. Копчук в силовому стилі відтирає від шайби Аляку Гадлію. Елізабета Ліпова обігрує Лукашевицю. Але вже далі колективний відбір. Шайби застосували хокеїстки у помаранчевих светрах. Аляка Гадлія. Навіть не намагалася тут віддати пас на когось, аби розпочати атаку більше таку. Знаєте, перезмінку для того, аби перебудувати свої захисні редути, віддавала передачу Аліка Гадлія.
Лукашевиця. Лукашевиця. Пас на Аліку Гадлію та передачу не приймає. Лукашевиця шайбу сама підхоплює. І хороший пас був на Вікторію Ценову. Ценова не зрозуміла ззаду Мінгуни Лукашевиці. Хвилина 20 до завершення періоду. 3-1 на користь дніпровських білок. Дві шайби ми побачили в першому періоді. І дві шайби побачили в другому періоді. Щоправда, у другій 20-й хвилинці шайби влітали лише в одні ворота. Бракує тут і Артемєвої з її бійцівськими якостями. В хорошому сенсі бійцівськими якостями. Тому що непоступлива ця дівчина. І в тому ж вчорашньому поєдинку проти «Пантер» дуже багато боротьби біля бортів вона виграла. Особливо не дала розвернутися гравцям, які грали проти неї персонально на фланзі. Юлія Артем'єва. Ну і, звичайно, що бракує капітана команди Юлії Добровольської. Причому не як капітана, а саме гравця, як лідера атак. В завершальній фазі не все гаразд. Інколи в деяких епізодах потрібно вже брати гру на себе. Ось таких яскравих індивідуальностей в україночки важко виділити. Таких гравців, як Інгуна Лукашевиця, немає. Більш командну гру намагається демонструвати. Сланка, сестера Ліпових та Юлія Варгілес, в принципі, виглядають непогано, а ось вже далі, ось друга, третя ланка. Не завжди можуть підтримати атакувальний почин. І тиснути на ворота Ріни Крієрі з такою ж силою, як і їх партнерки. Вікторія Бойко вже з'явилася на льоду, все гаразд десь. Вікторії Бойко там надали медичну допомогу, вона матч продовжує. А Елізабета Ліпова в одну з останніх атак україночки в цьому періоді організовує. Елізабета Ліпову акуратненько чіпляє Марина Борисенко. Вергілес. Вергілес кидає прямісінько в ту позицію, де Ріна Секрієрі перебувала. Десять секунд. Як показали Інгуна Лукашевиця та Вікторія Ценова, за 10 секунд можна зробити багато. Чого? Шайба україночки. Елізабета Ліпова. Елена Ліпова. І на цьому звучить сирена, яка сповіщає, що 3-1 після 40 зіграних хвилин у нашому матчі. Попереду вирішальний період, в якому визначиться переможця гри. Янули не сплять, дивляться згори, знають все про нас вони. Янули не сплять, чують молитви, янули приходять в мої сни. Знаю, зі мною поруч ви, благаю, мені дай. Зі мною у вогні благаю, дати сил на небі мати крила, відчути ваш палець, мені би мати стріли, ламати серця, мені б вашу силу
Шалені палки у жмені зірки. Негай час, я не згасти про нас. Кожен раз тисну газ, грає бас і співаю пісні. Так, в мені птах. І хай м'як зодіак, то мій знак, то мій досконалий смак. Ти мій простір і мій дах, так. І о шості у трояндах. Все волосся пригадай, як. Наче досі є юнаків, так. То знак багато, що хлопчак. Бо коли кохаєш так, звичайнісінький дурак. Один шанс і уяви, можливо, залишимо.
Готові вже команди розпочати третій період поєдинку між Україночкою та Дніпровськими Білками. 3-1 за підсумками 40 зіграних хвилин у нашому матчі. Двічі Інгуна Лукашевиця відзначилася. Одного разу вона асистувала Вікторії Ценовій. На складі Україночки Олена Ліпова, до речі, відкрила рахунок у поєдинку. 20 хвилин є у команди Євгена Аліпова на те, аби відігратися. І ви знаєте, зробити це буде дуже непросто, особливо зараз ще й момент виникає у їх суперниць відразу в дебюті періоду. Вікторія Ткаченко. Багато роботи мала, по 13 китків у кожному із періодів. Поворотом Вікторії Ткаченко в Україночки. Загальна кількість китків трохи більше за рахунок переваги з періоду номер один. Елізабета Ліпова, Гадлія. Тут Гадлію зупиняє Олена Ліпова. Не було положення поза грою, показує Олексій Глуховський. Гра продовжується. Олена Ліпова. Елізабет. І відтісняє потужніша Інета Янсоне. Вергілес. Неточний пас від Юлії Вергілес. І потрібно вже свій фланг прикривати. Що і робить Юлія Вергілес. Вигризає шайбу вона у цій ситуації. Вікторії Ценової.
Ратушна. Янсоне. Проштовхує шайбу крізь захисниць україночки. Інета Янсоне сама їде на зміну. А тут передача хороша, прямо на клюшечку. Ізабета Ліповіла, Інгуна Лукашевіця відпрацювала в обороні. Тут молодчина Інгуна Лукашевіця. Вікторія Денисенко. На Олександрову. Марина Копчук. Рикошети, тому не точна передача від Марини Копчук. Лукашевіця. Кидок від Інгуни Лукашевіця. Вікторія Ткаченко. Шайбу фіксує в пастці. Лукашевіця. Потужний кидок від Інгуни Лукашевіця в дальній, яку цілила латвійка, але в ворота не влучила. Денисенко. Знову на лідера своєї команди пас віддає Вікторія Денисенко. А лідер команди летить на ворота Вікторія Ткаченко. Зараз обіграє Марію Громову двічі, причому. А там Марина Удовиченко так акуратно, як ключечку виставляє. І каже, Інгуна приїхали. А тут же Надія Бабошко в контратаку програє в швидкості Вікторія Денисенко. Ірина Сакрієрі традиційно для себе роботу в матчі виконує, коли шайба десь поблизу її воріт, дуже добре орієнтується в ситуації Ірина Сакрієрі. Шайбу вона відразу за пастки притискає своєю амуніцією до льодової поверхні. І врешті-решт це призводить до вкидання. На вкиданнях сьогодні білки непогано виглядають, хоча й зараз Вікторія Ценова програє, але програє з інших причин. Змінює гравця на точці для вкидання. Олександра Шевченко. Виходить на тут же Вікторія Ценова. Виграє свою дуель. Марина Борисенко приймає таку передачу, об'їжджає вона Ірину Бажан. Але Бажан притискає Марину Борисенко до борту, не випускає її. Гадлія. Тут настріляє Ляка Гадлія, але шайба влітає вже від Марини Борисенко. 4-1 стає рахунок. Шайба спочатку не долетіла до воріт, зачепившись десь там амуніції когось із гравців. Чи то україночки, чи то білок, і найшвидше зорієнтувалася в ситуації Марина Борисенко. Дивимося, чи бачимо ще раз повтор цього моменту. А ось 4-1 – це серйозна перевага, і це серйозний натяк на те, що білки можуть сьогодні залишитися лідером. Кишки на Ліку Гадлію закинути шайбу записують. Марина Борисенко і Вікторія Ценова в ролі асистенток виступили в цьому епізоді. Там не від Марини Борисенко шайба зайшла, все ж таки, після рикету від гравця україночки. Не від гравця дніпровських білок. Елізабета Ліпова. Ускладнюється значне завдання у киянок. Зараз здорово ліктем Аріна Сакрієрі шайбу відбиває. Лукашевіця. Інгуна Лукашевіця правим флангом.
в'їжджає до зони суперниць. Знову Інгуна Лукашевець заїхала в кут, де її зустрічало кілька опоненток. І колективний відбір продемонстрували. Марина Копчук. Та одна із сестер Аліпових – Романенко. Романенко. Елізабета Ліпова. Втрачає шайбу Елізабета Ліпова, але Романенко страхує синю лінію для україночки Аріна Сакрієрі. Шайбу відбиває. Вікторія Бойко. Романенко знову на синій лінії. Добре грає під бортом. Інета Янсона через центр шайбу виносить. Подалі Марина Копчук і підхоплює. Ну і зараз заради зміни Марина Копчук шайбу просто вкинула до зони чужої. Виїхали нові хокеїстки, але не всі, не вся п'ятірка змінилася в україночки. Із форвардів лише Олександра Сатвицька на лід вийшла. Борисенко. Зіткнення зараз неприємне. Прямо біля порту. Елізабета Ліпова. Зіткнулася із гравцем дніпровських білок. Тут, можливо, навіть знадобиться допомога лікарів. Не виходили лікарі на лід, але зараз будуть надавати допомогу вже на лаві для запасних. Тут такий неприємний момент. Отримала в душу. Таким вже хокейним жаргоном, висловлюючись, отримала в душу хокеїстка. Дніпровських білок. Громова. А тут розіграти можна було, була Громова сама і їде на ворота. Бабошко. Точний пас від Надії Бабошко. І врешті це призводить до контратаки у виконанні дніпровських білок. Аліка Гадлія чекала на передачу. Передачі таки не дочекалася. Сама кидала по воротам Марина Борисенко. Зараз вже Громова контратакує, але тут буде перевага Лукашевіці. Лукашевіця використовує ворот в якості природного бар'єру. І зараз кидає сама Інгуна Лукашевіця. Перевіряє пильність Вікторії Ткаченко. Голкіпер правильну позицію займає у воротах. І тому нічого страшного тут не відбувається. Наталія Єременко з партнерками на льдовому майданчику. Єременко вкидання програли. Елізабета Ліпова шайбою виходить зі своєї зони. Тут її зустрічає Інгуна Лукашевіця. Та україночки залишають. Далі вже наточний пас вперед. Вікторія Денисенко. Ліпова. Вергілес. Йде передача на Романенко. Романенко спробувала кинути в ближній кут. Кидок цей заблоковано було. Марина. З
Зараз Аріна Секрієрі нейтралізує чергову загрозу біля своїх воріт, але спокійно грає сьогодні Аріна Секрієрі, без паніки, без зайвої метушні. Після пропущеної шайби закинула в нас Олена Ліпова на четвертій хвилині зустрічі. Взагалі жодних питань до гри Аріни Секрієрі. Там навіть в моменті з пропущеної шайби там питання сам немає, ну, але далі ж просто ідеально грає голкіпер із Молдови. Не допомагають полігарці, допомагають партнерки по команді. Зараз порушення правил з боку Марини Копчук. Піймала тут Марина свою суперницю біля борту. Заборонений силовий прийом. Арбітри фіксують. І 2 хвилини чисельної переваги в дніпровських білок. Там дійсно програли позицію. Марина Копчук закрила грамотно суперниця шайбу корпусом. Врешті-решт змушена була правила порушувати 13-й номер україночки. Гадлія, кидок поворота, медаліки Гадлії, рикошета шайба. Пролітає повз рамку. Інгуна Лукашевіца на Інету Янсоне. Кидає Інета Янсоне. Ну, частокіли з ніг та ключок. Гравців україночки не дозволяє шайбі долетіти навіть до голкіпера. Поки непогано позиційно захищається київська команда, але київській команді з огляду на рахунок зараз більше про атаку потрібно думати, маю на увазі в актуальному плані. Якщо конкретно говорити про найближчі хвилини, то звичайно, що захист це важлива річ. Граючи в меншості складно там будувати позиційні атаки. Тим більше, що потрібно стримувати гравців на кшталт Нуни Лукашевіця, яка дуже небезпечно кидає з незручної руки. Янсоне. Її кидок. І Лукашевіця. Ні, не доходить тут шайба. Як слід до Інгуни Лукашевіці. Вчасно зорієнтувалася Вікторія Ткаченко. Вікторія Ценова з партнерками на льодовому майданчику. Вергілес. Янсоне. Підставляння від Інгуни Лукашевіці. Трішки не так підставила Лукашевіця. Все могло бути значно неприємніше для україночки. Якби повністю змінила напрямок руху шайби Інгуна Лукашевіця. Перевела в щиток. Цей кидок Інети Янсоне. Лукашевіця. За воріт виїжджає сама Інгуна Лукашевіця, кидає Вікторія Ткаченко, грає надійно. Та Янсоне, сьогодні Інгуні Янсоне не дають нормально стріляти, блокують більшість китків Інгуні Янсоне, хокеїстки україночки. І зараз захищають білки, захищають свою зону. Але молодчина Марія Громова відпрацьовує, немов левиця в пресингу. І вже з'являється на льодовому майданчику Марина Копчук. Можна тепер вже подумати про гру в атаці україночці. 9 хвилин та 20 секунд на те, щоб відіграти три шайби україночки. Але Аліка Гадлія, схоже, має зовсім іншу думку щодо того, як потрібно проводити ці 9 хвилин. Ната Янсоне. Громова. Хороша передача зараз від Інгуни Лукашевіця, але кидок поганенький з незручної руки від Станіслава Олександрової. Не підняла шайбу як слід, сили не вистачило цьому кидку.
Станіслава Олександрова, яка завдавала останнього китка. Вона зараз на точці для вкидання. Програла свою дуель Наталі Балишеві. Кашевіца. Заміна воротаря. Ірина Бідокурова третій свій матч врешті-решт проводить на турнірі. Вчора вийшла на заміну Ірина Бідокурова. І сьогодні Ірина Бідокурова з'являється на льодовому майданчику. Янсоне. Бойко. Так поворотом. Рикошет, шайба пролітає повз рамку. Бойко далі бореться за шайбу. Подивіться, як білки працюють. При тому, що мають вони якраз перевагу в рахунку. Розуміють, що найкращий захист – це атака. Дніпровські білки. Наталія Єременко. Розвернулася Наталія Єремка, ну, може кидати тут поворотом, кидає і закидає вона у ворота Ірини Бідокурової. Фактично першим же китком відзначається Наталія Єременко. 5-1, і це дуже серйозна заявка на перемогу у матчі. Бачили ви тільки що повтор цього моменту. Неприємний епізод для Ірини Бідокурової. Пропустила шайбу після першого ж китка в ствір Ірина Бідокурова. І 5-1. Лукашевіця. Лукашевіця зараз проходить немов ніж крізь масло всю оборону україночки. Передача яка йде, але не закидає тут Марина Борисенко. Лукашевіця. Сама зараз кидала повз рамку, шайба пролітає. Вінета Єнсона не встигає закрити синю лінію на дальньому фланзі. І атака. Україночки розпочинається Наталя Романенко. Зі своєї зони розпочала атаку, але Наліпова наткнулася на Лукашевіця. Лукашевіця навіть не поспішає гети вперед. Кова оборону в якості захисника зараз вона не працює. Дозволяє світ зони, те ж саме, хоч вона із Елізабета Ліпова. Аліка Гадлія далі там біжить. Побіжить і буде боротися Аліка Гадлія. На витягнутих руках шайбу контролювала Аліка Гадлія. Борисенко. Елізабета Ліпова проти неї Лукашевіця. Лукашевіця кладе ключку на лід. Не дозволяє виконати ні паса, ні кидок Елізабета Ліповій. А потім грає силову, бо має перевагу в габаритах. Вона Лукашевіця над мініатюрною Елізабета Ліповою. Громова. Бобошко. Довиченко. Кидок від Марини. Не доходить до воротаря. Ну і тут захищається. Захищається вдало Інгуна Лукашевіця з партнерками. Лукашевіця спокійно шайбу викинула вперед. І просить заміну. Відбувається ця заміна, але тим часом
положення поза грою. Фіксується арбітрами за 5 хвилин до завершення основного часу гри. Ну і випускають розумного голкіпера. Заміна воротаря у дніпровських білок. Юлія Гаркуша виходить на лід. Дає можливість себе проявити Сергій Зубков Юлії Гаркуші. Чи будуть китки по її воротам? Скоріш за все будуть, хоча україночка якраз у третьому періоді не настільки активна в плані нанесених китків. Бобошко, а там Слатвицька залишилася в зоні. І вже Бобошко, коли шайба була на лінії, мала голову і побила Слатвицьку, але зупинити не зуміла себе Надія Бобошко. Шайба якраз перетинала синю лінію, входила до зони. Чергове вкидання виконає Олексій Глуховський. А Антон Лащенко зараз запрошує повернутися гравців україночки, які були на льодовому майданчику. Довго змінювалася підопічна Євгена Аліпова. Борисенко. Положення поза грою Еліка Кадлія. Розчарована. Б'є ключкою об лід. Вікторія Ценова. Знову виграла вкидання Вікторія Ценова. Щоправда, зараз пас вперед віддавала Марина Копчук. Копчук пролітає крізь усіх суперниць. Сама поїхала на ворота, там шукала контакту з гравцем дніпровських білок. Контакт знайшла, але не контакт, який би призвів до порушення правил і вилучення ось із опоненток. А ось Ценова зараз дуже грамотно екранувала Інгуну Лукашевицю від суперниць. Інгуна Лукашевиця протиснулась до воріт, а тим часом шанс. Шанс втрачає Марина Борисенко. Янсоне на Лукашевицю. В останні хвилини гринку на Лукашевиця дуже багато часу проводить на льодовому майданчику. І ну на Лукашевиця не закидає зараз якимось чином Зібзєєва. Диво просто. А на момент мала всі шанси Зібзєєва, яка, м'яко кажучи, не найрезультативніший гравець. Могла вже закидати в цій ситуації. Але шайбу вона не зуміла закинути у ворота, бо хтось із гравців україночки ключку виставив. Положення поза грою. Чергове положення фіксовано 3 хвилини завершення гри. Немає поки що моментів україночки для того, щоб говорити, що все ж таки це до завершення періоду не найкращий поєдинок сьогодні проводить київська команда. Хоча половину зустрічі виглядали досить переконливо підопічні Євгена Аліпова. Перший період взагалі виглядали краще за суперниця. Зараз шосте вони пропускають. Інгуна Лукашевиця робить хет-трик у сьогоднішньому матчі.
6-1. І хет-трик Інгуни Лукашевець, яка сьогодні player of the match, поза всяким сумнівом. Найкращий гравець сьогоднішнього матчу. Добре працювали і голкіпер Аріна Секрієрі, і інші гравці теж викладалися, але все ж таки без Інгуни Лукашевця сьогодні вкрай було б складно. Сьогодні вся робота була побудована саме на діях Інгуни Лукашевіце. Вергілес віддала передачу на Елізабета Ліпову. Та не проходить Інету Янсоне. Допомогла зараз Вена Ліпова. Останні 2 хвилини третього періоду. Зараз момент, який не закидає зараз якимось чином Юлія Вергілес. Ось Юлія Вергілес з реалізації моментів проблеми. Там було кілька нагод у неї для того, аби шайбу у сітку воріт все ж таки спрямувати. І зараз ще один момент, і все ж таки закидають. Закидають хокейські україночки. Одна із сестер Аліпових, схоже, там Елізабета Аліпова закинула. Елізабета Аліпова відзначилася, як ви бачите зараз у цьому епізоді. Сьогодні сестри Аліпові по одній закинутій шайбі мають на своєму рахунку. Марина Капчук у якості асистента виступила у Елізабета Ліпової. А тим часом прокидання у дніпровських білок. Менше 100 секунд залишається україночки на спортивний подвиг Лариса Вербенко. Шайбу в зоні втримала Надія Бобошко. Бурячок проти неї бореться. Валерія Бурячок боротьбу не програє. Вчора закинула вона свою дебютну шайбу в чемпіонаті. Сьогодні не так багато ігрового часу отримує Валерія Бурячок. Ось Інгуна Лукашевіця награлася. Як слід, сьогодні Лукашевіця кидає. Бідокурова надійно грає. Ну і вже там з близької відстані не переграти Ірину Бідокурову. Менше хвилини командам провести у цьому матчі. Олена Ліпова. Залишається лише відкритим питання щодо підсумкового рахунку гри. Чи часто змінити цей рахунок не так-то багато. Максимум одну повноцінну атаку зможуть провести кожна із команд. Інгуна Лукашевіця зараз, проти неї Марина Копчук працювала. Хороша передача від Інгуни Лукашевіця, але викидає шайбу кістки україночки зі своєї зони. Гадлія. Остання атака і шанс на останній кидок. Аліка Гадлія кидає. І тут Ірина Бідокурова. За 2 секунди до завершення гри шайбу фіксує в своїй пасті. Друзі, можемо підводити підсумки. З рахунком 6-2 сьогодні дніпровські білки перемагають україночку. У другій половині зустрічі значно солідніше виглядала команда Сергія Зубкова.
десь не вистачило сил україночки на весь матч повноцінно. Ну і нагадаю вам авторів закинутих шайб: Елен та Елізабета Ліпова. У складі україночки відзначились хет-трики, ну не Лукашевіця, плюс голи Наталії Єременко, Вікторії Ценової та Аліки Гадлії допомогли сьогодні білкам перейти, втримати лідерство в чемпіонаті. 18 у дніпровських білок, україночки залишається 9 пунктів. Друзі, попереду у нас ще поєдинок між харківськими пантерами та Лавиною, матч, який завершить програму третього туру змагань, тож залишайтеся разом із нами.